85% населення Чернігова користується послугами комунального підприємства «Чернігіввводоканал», 6% – бюджетні установи, 9% – промисловість. Враховуючи зростання тарифів, наразі масово встановлюють прилади обліку води. Це дозволяє не лише економити людям, а й беззбитково працювати підприємству. Так, за останні 10 років водоканалу вдалося скоротити втрати води на 16%. В минулі роки вони перевищували 25%. Плюси та мінуси в роботі, а також перспективи на майбутнє, озвучив начальник комунального підприємства «Чернігіввводоканал» на розширеній нараді в мерії. Якщо не всі квартири в будинку оснащені квартирними приладами обліку, то різниця між показниками загальнобудинкового приладу обліку та сумою показань за квартирними лічильниками буде розподілена між споживачами, приміщення яких не оснащені приладами обліку. Для підтримки соціально незахищених верств населення, які отримують субсидії, 17 лютого 2017 року виконкомом прийнята програма встановлення засобів обліку гарячого та холодного водопостачання мешканцям міста Черніга. На сьогодні, каже Сергій Малявко, 1735 заяв подано на встановлення лічильників за відповідною програмою. З них 400 приладів вже встановили, решта буде до кінця року. Ті мешканці, які отримують субсидії та ще не скористалися програмою, можуть звернутися до абонентського відділу водоканалу та подати заявку на встановлення безкоштовного лічильника, нагадав керівник підприємства. Крім споживачів, платити за воду за лічильниками мають і теплогенеруючі підприємства міста. ТЕЦ вже розраховується з водоканалом саме за даними приладів обліку, то питання необхідності аналогічних розрахунків з Оптеплокомуненерго залишається досі невирішеним. Також існує проблема несвоєчасності розрахунків Оптеплокомуненерго за надані послуги. Заборгованість станом на сьогодні складає 9 мільйонів гривень. У разі налагодження аналогічної системи розрахунків з ОТКЄ річні доходи водоканалу мають збільшитися орієнтовно на 5,7 мільйони гривень. Відповідно, втрати води будуть менші. Чимало проблем має водоканал із мережами, які потребують особливої уваги. Від комунікацій іноді дістається і мешканцям Чернігова. Якісна вода в наших оселях – це чи не найважливіша складова нашого життя. І сьогодні стан і мереж, в доповіді зазначалося, що ми маємо мереж холодної води, які подають холодну воду, біля 540-546 кілометрів. 75% з яких фактично термін експлуатації мають 40 і більше років. Водопідготовка, водоочистка, фільтрація наших стоків. Як ви знаєте, у нас класна вода, але у нас надзвичайно великий досить вміст заліза, і це також є проблема. Владислава Трошенко впевнений, реконструкція водопровідним мережам, очисним спорудам неодмінно потрібна, але не дозволяє бюджет. Заміна 1 кілометра 500-міліметрового магістрального трубопроводу коштує більше 10 мільйонів гривень. Протяжність зношених мереж у місті сьогодні – близько 350 кілометрів. Це міна сповільненої дії, що несе загрозу Чернігову, каже міський голова. Стан мереж – це є серйозніша загроза у нас. І за, скажімо, відсутністю достатньої кількості коштів десятки років практично всі міста України роблять поточні ремонти або капітальні ремонти частиночок, часточок цих мереж безсистемно, хаотично і безтолково. Я хочу, щоб нас міських голів почули, що сьогодні ми маємо максимум від, скажімо так, по моїм оцінкам, від 5 до 10% від потрібної кількості коштів для того, щоб ми мали можливість вирішити питання чистої, якісної питної води, питання чистки стоків.
Так, для вирішення проблем з очисткою води, за підрахунками Чернігівводоканалу, необхідно майже мільярд гривень. Тож наразі місто розглядає можливі варіанти для втілення заходів, вивчає практику світових країн та варіанти кредитування відповідної програми.